курям водичку наливали, що з його зробили. На землі стояло. Я запробила так. Вся пробита. Домогосподарство Анатолія та Наталії Долі постійно обстрілює ворожа артилерія. Уламками від снарядів посікло 3 трактори. Дісталося і свійським тваринам, розказують господарі. Прилетіло там якраз біля уліків, і воно якраз отуда поросяти, ну, курей так нічого не застало, а поросят ранило. Оттуда бахнуло сюди. Ну, на городі 8 штук було. Було усіно фосфорними. Не фосфорними було. Летіла струя фосфорна, отака летіла. Так, да, воно горіло все. І оці курчата маленькі, я ото, що війна йде, бахкає, а я їх бігаю, ми з міста на місто їх носимо, щоб вже не те, щоб їм тепленько було. І, ну, а як? Найбільше подружжя непокоїться за осінній врожай. Зазвичай вирощували пшеницю, соняшник, кукурудзу. Цьогоріч навесні не сіяли, а нині під загрозою озимина. На неї господарі тільки дивляться з власного подвір'я. Пшеничку осінню посіяли, раз поїхали, подивилися. Хотіли подивитися, нас бомбами накрило, ми втекли від тіля і все. Так нема чого, наверное, того, що дай дали пшеничку вбрати. І з того часу ми не появлялися. Намагається утриматися на плаву і місцеве фермерське господарство «Добротвір». Працюють і після прямого влучення ворожого снаряду у тваринницький комплекс та зерносховище, каже заступник голови підприємства Анатолій Пендрак. Зернові, ріпак, соняшник, пшеницю, ячмінь, є невеличке хазяйство овочевочистки. Ми питаємося, як то хоч щось вирощувати, тому що люди живуть, людям потрібно дати хоч якусь роботу. Людям потрібні гроші для того, щоб вони жили. Ну, на сьогоднішній день ми нікого не залишаємо. Чи будуть із врожаєм, залежить від воєнної ситуації, каже фермер. Якщо нам морки тут зібрати, то будемо. От. Тому що, ну, якщо ви їхали, то зверніть увагу, що ячмінь вже жовтіє. Десь через 10 днів його треба вже, напевно, треба буде збирати. Але, ну, ви чуєте, да, приходи, виходи. Прогнозований врожай пшениці у Запорізькій області – 30 центнерів із гектара. Це на 8 центнерів нижче, ніж торік. Але достатньо, аби люди були з хлібом, каже заступник директора департаменту агропромислового розвитку обласної військової адміністрації Олександр Ясенецький. З чим це пов'язано? Пов'язано з тим, що технологічні процеси не всі були виконані, які передбачалися. Тобто менше добрив кинули. Захист там, але якщо по 30 центнер, це 300 тисяч тонн. А 300 тисяч тонн нам на всю область потрібно 240. Затвердженого державою алгоритму, як взаємодіяти з аграріями, що залишились на непідконтрольних територіях, поки немає. Вивезти звідти пшеницю вони, вочевидь, не зможуть, пояснив Олександр Ясенецький. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.